Шановні друзі, столичне шосе, наш читач їде в лівому ряді, як скажуть українці, при вільному правому. І бачите, Lexus виліз, підрізав. Наш читач відповідно перелаштувався, дігнав Lexus і зупинив його в лівому ряді майже до нуля кілометрів за годину. Зараз ми побачимо, як все це відбувалося. Цікава ваша думка, хто правий, хто винуватий. Звичайно, я знаю українську точку зору державну, що рухатися треба тільки в самому правому ряді і ні в якому разі не вилазити в лівий. В лівому мають право їздити тільки октахи та сараківки. Це ми прекрасно розуміємо. Чекаємо ваших коментарів, друзі.